9-річна Діана Безугла Алексейчук понад усе любить співати. Донедавна вона з 5-річною сестрою Євою із батьками жила в Краматорську Донецької області. Я переїхала в Тернопіль, тому що там дуже сильно воювали, там було страшно дуже. І ми переїхали, тому що мама була вагітна, а там могли закрити поліклініки усі. Там всі лікарні закриті, тільки для солдатів. Сьогодні сестри – часточка великої української родини. Разом з іншими дітьми приїхали підтримати українських воїнів, які побували в зоні АТО та вручити кожному подарунки від благодійної організації. Левова частина воїнів – добровольці. Там якась гуманітарна допомога, там ще щось, там медикаменти, там харчі і так далі. А отут, коли вони залишилися вже з поля бою, повернулися сюди, щоб вони не були одинокі, що з ними хтось є. І тому ося моя зустріч була направлена: подаруй радість солдату сьогодні. Десь кожен собі згадав, що про свою родину в мене є хтось. А окрім того, він прочитає листа, бо в кожному пакунку є лист. Якщо Іваночка моя не вміє писати, то вона малювала сонечко, зайчика, прапор. Щоб рятувати Україну, згуртуємо з одну родину. З'єднаємо мирно захід і схід і понесемо добро у світ. Щоб ви, мої дорогі солдати, швидше повернулися додому, бо ви всі герої. 13 воїнів у реанімації. За їхнє життя борються лікарі. Володимир не зміг прийти на концерт. Зламані ноги. Воював у складі 24-ї бригади. Місяць тому потрапив під обстріл з граду в Зеленопіллі. Дівчата завітали до нього в лікарняну палату. Подарували футболку з написом «Україна», засоби гігієни, цукерки і щоденник. Перший запис в ньому Володимир зробив 17 серпня. Дай позитивний день. Чим він позитивний? Сподобалося таке відвідувачі. Лікарі військово-медичного клінічного центру Західного регіону працюють і в складі мобільних бойових груп в зоні АТО. Вони надають допомогу на першому етапі. Від своєчасності і якості її надання залежить життя людей. Серед військових медиків – справжні герої – наші земляки. Сьогодні вже підполковник Лось Дмитро Володимирович, який, в принципі, народився в Чорткові, батьки його живуть в Шумську, як він мені сам сказав. Будучи заблокованим в Луганському аеропорту, куди він вступив з частиною нашої бригади львівської для розблокування, був там же заблокований і маючи тільки військову сумку військового лікаря, надавав допомогу одномоментно 50 пораненим, не дав жодному із них померти. Одному з бійців в польових умовах довелося ампутувати ногу. Зараз він одужує у Львівському військово-медичному клінічному центрі. Для переоснащення 9 оперативних операційних блоків потрібно зібрати понад 3,5 мільйони гривень.